Ну що ж, давайте помолимось і будемо слухати Слово Боже. Амінь. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні є тут. Спасибі Тобі, дорогоцінний Дух Святий, за те, що Ти тут, Ти рухаєшся, Ти присутній на цьому місці. І сьогодні, Боже, Ти робиш те, що не підвладно нікому. Ти сьогодні торкаєшся сердець людей. Боже, Ти, торкаючись цих сердець, Ти змінюєш долю, Ти змінюєш все. Ти змінюєш світогляд, Ти змінюєш розуміння, Ти змінюєш цінності, Ти змінюєш парадігми. Боже, Ти змінюєш все. Тому сьогодні просто дякуємо Тобі. І ми запрошуємо Тебе, Дух Святий, сьогодні під час цього служіння. Будь поруч із нами, говори в наше серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хочу сьогодні, друзі, проповідувати на таку тему. Тема звучить наступним чином. Моє життя в очікуванні повернення Христа. Моє життя. Ви знаєте, друзі, що є багато речей, зовнішніх причин, які впливають на наше внутрішнє становище. Хто вже помітив? Наприклад, почалась осінь, почались дощі. Для кого це, друзі, такий повід для того, щоб трохи сказати, не так все гарно вже. Хто осінню трохи інколи сумує? Буває таке? Буває, бачите, зовнішня річ, вона впливає на наше життя. Є, наприклад, на чиє життя вплинула війна? Є багато людей, друзі, на чиє життя вплинула війна. Я думаю, що на кожну таку більш-менш людину, яка щось розуміється, яка щось читає новини інколи, коли-неколи, але це впливає на життя людей. Тому, друзі, я хочу сказати, що повернення Христа – це також зовнішня причина, яка має впливати на наше життя. А хто пам'ятає, ці два місяці ми говоримо з вами про те, яким має бути життя, дійсне, реальне життя християнина, який стикається з Божою присутністю, який стикається, який перетинається, чиє життя перетинається з Божою присутністю. Тож давайте сьогодні будемо про це говорити. Хочу почати, українська мова вже нормально заходить, трохи легше, да? Слава Богу, я дуже радий. Для мене теж це дуже нелегко, але хто його знає? Нехай буде, хай Господь благословляє. Поки що благословення є, помазання є, то нехай буде так. Об'явлення, перший розділ, 8 вірш. Книга об'явлення, откровення книга. Книга об'явлення, перший розділ, 8 вірш. І так, тут написані такі слова. Бог каже сам про себе, я Альфа і Омега. Говорить Господь, тобто Альфа – це перша літера латинського алфавіту, ну, того алфавіту, Омега – це остання літера. Тобто Бог каже, я є початок і я є кінець. Я є той, хто був, коли нічого не було, з кого все почалося. І я є той, хто буде, коли нічого вже не буде, тому що я є кінець. Він є початок і він є кінець. Говорить Господь, Бог – той, хто є, хто був і хто має прийти. Вседержитель. Хочу звернути вашу увагу саме на останню частину цього віршу. Хто має прийти? Хто має прийти? Має, друзі, це означає, що це буде відбуватися. Чи подобається нам з вами це, чи ні. Чи нам здається, що це цікаво або не цікаво. Згоден, не згоден, розумію, не розумію. Друзі, він сказав, що він прийде. Тому що коли Бог сказав, та буде світло, що сталося? Світло. Коли Бог сказав, та буде земля, що сталося? Земля. Коли Бог каже, що Він має прийти, то Він має прийти. Він прийде. Друзі, ми всі з вами любимо і читаємо, там я вірю, що кожен з вас читає час від часу Євангелія. Хотілося б, щоб кожного дня. Якщо ви читаєте Євангелія, друзі, ви знаєте, що Євангеліє – це є добра звістка, це є послання від Бога до людства, яке говорить нам про чотири прості речі. Воно говорить нам про народження, про життя та служіння. Воно говорить нам про смерть та воскресіння Ісуса Христа. Так чи ні? Хто-нібудь може сказати на це? Амінь. Амінь. Ще раз. Народження, життя та служіння, смерть та воскресіння Ісуса Христа. Тепер у мене є дуже просте запитання до кожного з вас. Скажіть, будь ласка, ці чотири речі – народження, життя, служіння, смерть та воскресіння Христа – чи впливають вони на ваше життя? Так чи ні? Звісно, що так. Звідки я знаю, що впливає? Друзі, я хочу сказати, якщо ви дійсно серйозна людина, якщо ви дійсно, ваше серце зустрілося, і ви прийшли з тим, з покаянням, ви прийшли до Бога, ви прийшли із розумінням, усвідомленням своєї гріховності одного разу до Бога, ви прийшли і ви відкрили своє серце на зустріч йому, Дух Святий, увійшовши у серце, він зробив так, що Євангеліє стало новим життям. Воно стало інструментом, яке зробило ваше життя новим. Біблія каже про це, вона каже, що той, хто у Христі, той є нове
творіння, то є нове творіння. Тобто я став новим творінням. А є ще, друзі, одна цікава теж книга у Біблії. Вона йде одразу після чотирьох Євангелій. Це книга «Дій апостолів». Хто читав колись цю книгу? Що це за книга? Чим вона примітна? Чим вона особлива? Книга «Дій апостолів», друзі, це книга, яка каже або вказує нам, або дає нам, вимальовує нам, яким саме ж має бути життя простої людини, яка зустрілася з Богом. Що таке книга «Дій апостолів»? Це, я б сказав так, друзі, це Євангеліє у дії. Тобто, я не буду казати, що це п'яте Євангеліє, але це Євангеліє, яке є, в якому ми бачимо життя простих людей, якщо прийняли Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем, які живуть з ним, яким чином має бути вибудоване це життя. Так чи ні? Я для себе записав і для вас записав таке формулювання. Це має бути, це формулювання, воно має стати розумінням, світоглядом, усвідомленням для кожного християнина. Звучить воно наступним чином. Я живий, тому що Христос живий. Хто може сказати амінь на це? Я живий сьогодні, тому що Христос живий. А якщо Він живе, то і я житиму для Нього. Друзі, це дуже така логічна, проста, логічна, але це дуже має бути дієвий ланцюжок думки вашої. Ще раз, якщо Христос живий, то я живий. А якщо Він живий, а я стверджую, що Він живий, тому що я живий. Хто з вас, ви вже не мали жити до цієї миті? Ваше життя мало скінчитися. Від наркотиків, можливо, від якихось інших чинників. Ваше життя не мало бути сьогодні на лиці цієї землі. Є такі люди? Друзі, я хочу для вас дати гарну новину, яка витікає з самого Євангелія. Ви живі, тому що Христос живий. Все. Ви живі. Наприклад, я знаю, що Свята, у вас сьогодні є дитина, тому що живий Христос. Якщо б не було б Назара, тому що якщо б не було б Назара, якщо б не було Христа, то не було б паші. Якщо б не було паші, то не було б вашої сім'ї. Якщо б не було сім'ї, не було б цієї дитини. Тобто я живий, тому що живий Христос. Але, друзі, книга «Дій апостолів», вона спрямовує нас далі. Вона каже, а якщо Христос живий, то і ти маєш що робити? Жити для Нього. Ти маєш жити для Нього. Саме про це нам каже книга «Дій апостолів». І, друзі, скажіть мені, будь ласка, чи оці прості слова, оці прості думки, чи вони не є обґрунтуванням або причиною, чому християни, вони такі, які вони є? Так чи ні? Тобто, я такий, я служу. Чому я служу Богу? Тому що я знаю, що Він служив і помер за мене. Чому я сьогодні молюсь? Тому що я знаю, що Бог колись Він молився за мене. Правда? Молився Христос по ночах? Молився. Він молився за мене, тому я сьогодні молюсь. Христос служив людям чи ні? Служив чи ні? Служив. Чому я сьогодні служу людям? Тому що Христос служив. Якщо я усвідомлюю, що Христос живе в мені, і Він служив людям, а я не служу людям, друзі, то в мене є проблема. Євангеліє скінчилося для мене, розумієте? Там Євангеліє Іоанна скінчується словами «Амінь». А після слова «Амінь» починається книга «Дій апостолів». А в мене тоді виходить, що ця книга «Дій апостолів», вона не продовжується. Тобто вона не пишеться сьогодні. Я хочу сказати, сьогодні, друзі, кожен з нас своїм життям у Христі ми пишемо, ми продовжуємо написання цієї книги. Наприклад, хто з вас радий, що колись на цій землі народився Мартін Лютер? Людина, яка стала поштовхом, життя якої стало поштовхом для реформації протестантської. Хто може сказати «Слава Богу за нього»? Дивіться, друзі, що це є? Це є книга «Діянь апостолів» в реалізації своїй. Тобто він жив для Христа, саме тому ми отримали сьогодні багато гарних речей. Наприклад, був такий Йоганн Гутенберг. Хто знає чи ні, з історії це була людина, яка першою надрукувала книгу. А хто знає, яка книга була першою надрукованою книгою? Біблія! Друзі, чи можна сказати, що через цю людину Бог, Він продовжив жити ще в інших поколіннях? Так.
Ми читаємо, друзі, про багатьох людей. Ми читаємо про Джордж Уітфілд. Ви можете читати, ну, є багато, багато людей, друзі, які історії життя Христа, яке прийшло в їхнє життя, воно дало продовження нові якісь історії. І це дуже підбадьорює, друзі, тому що я розумію, що навіть якщо сьогодні йде війна у нашій країні, і навіть якщо люди кажуть, що все, повертаються 90-ті роки, нічого путнього вже не буде в цій країні, я хочу вам сказати, друзі, допоки в цій країні буде хоча б одна людина, яка дійсно, вона каже, я живий, тому що Христос живий, і тому що Він живий, то і я буду жити для Нього. Друзі, я хочу сказати, в цій країні є майбутнє. Можна сказати амінь на це. І я дуже вірю, що саме цією людиною буде, друзі, не хтось, а буде саме ти. Саме ти, твоє життя, воно буде цим. І дивіться, для цього не обов'язково бути якимось великим, для цього не обов'язково бути якимось значущим, для цього не обов'язково мати якісь зв'язки, якесь положення. Ні, для цього достатньо усвідомити, що я хочу, щоб Христос в своїй величі, Він проживав життя через мене. Так чи ні? Слава Богу. Слава Богу. Дуже потужне усвідомлення. Так чи ні? Дуже потужне. Для мене воно потужне, друзі. Для мене це є причина, чому є Церква Христова. Якщо цього не буде, для мене не зрозуміло, навіщо існує церква, навіщо бути християнином. Бути християнином, друзі, тільки для того, щоб жити для самого себе і для своїх дітей, це, ну, я вам хочу сказати, друзі, ну, якщо ви дійсно читали колись книгу «Буття», ви знаєте, хто пам'ятає, коли Бог створив всі живі створіння, знаєте, коли Він благословляв, що він їм заповідав? Хто читав? Дуже уважно. Це книга «Буття», перший розділ, 25-й вірш. О, вибачте, 23-й вірш. Хто знає, що Бог заповідував всім живим створінням, не людині, а всім живим створінням? Птахам, там, я не знаю, ще кому, вовкам, лисичкам. Що Він сказав їм? Він сказав їм, плодіться, розмножуйтесь та наповнюйте землю. Хочу сказати, якщо християнин не розуміє, не усвідомлює, що його життя має стати продовженням життя та служіння Ісуса Христа, друзі, ця людина, вона виконує лише три заповіді, які Бог дав не людині, а кому? Тваринам. А що Бог сказав людині? Хто мені скаже? Що Він заповідував людині, коли Він благословляв людину Адама та Єву? Що Він їм сказав? І благословив Бог, і сказав їм Бог, плодіться, розмножуйтесь, сповнюйте землю та обладайте і владичествуйте. Тобто, приносьте на цю землю щось, чим сповнене наше серце. Коли ми були без Христа, чим було сповнене наше серце? Для когось це була заздрість, для когось це було непрощення, для когось це було ненависть і так далі, таке інше. Друзі, ми несли себе саме тому сьогодні це людство, воно не таке класне. Хтось каже, о, де Бог, чому так багато Він? Я вам хочу сказати, чому так багато Він. Так багато Він, тому що є багато людей, які не знають Бога. Знаєте, ми спілкувалися з Артурчиком, десь, я не пам'ятаю, може вчора або позавчора. Я його вів у школу, і він питав мене, тато, а чому в моєму класі є діти, які не знають Бога? Я кажу, ну так відбувається завжди. Дивись, в моєму житті є люди, з якими спілкуюсь, які теж не знають Бога. Він каже, ага, а це тому, коли ви їздите з пастором Іваном до військових, ви розказуєте їм завжди про Бога. Я кажу, ну да, тому що вони не знають Бога. Я йому говорю, а що ти, ну як ти гадаєш, що має відбутися, або що має відбуватися в твоєму класі, щоб твої діти, однокласники, вони також знали про Бога. Дивіться, дуже простий висновок маленької дитини. Він каже, так я маю їм розказувати про Бога. Все дуже просто. Дуже просто для маленької дитини, але дуже складно для яких віруючих. Чому? Тому що, друзі, ми забуваємо, що Євангеліє не має закінчитись. Євангеліє має що робити? Продовжуватись, друзі. Воно має продовжуватись. Саме тому, ще раз кажу, в Новому Заповіті, після чотирьох Євангелій, ми маємо книгу «Дій апостолів». Як називається ця книга, друзі? Не «Віра апостолів». Ця книга називається не «Світогляд апостолів». Ця книга називається не «Міровоззрення». Ні, як вона називається? «Дій». А від чого вона отримала таку назву? Тому що ці апостоли, отримавши життя Христа в своє серце, що зробили?
почали діяти. Хто-небудь може сказати на це? Амінь. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Але, друзі, це наше сьогодення. І це сьогодення наше, друзі, яке випливає з минулих подій. І це, до речі, дуже непогано. Це дуже непогано, тому що якщо ми хоча б почнемо так жити, якщо хоча б кожен християнин сьогодні в цьому залі почне так жити, я хочу вам сказати, друзі, у цій країні є велике майбутнє. В неї є велике майбутнє. Для твоєї сім'ї є велике майбутнє. Для людей, що оточують тебе, є велике майбутнє. Але ще раз кажу, це тільки, друзі, минуле. Скажіть, будь ласка, Євангеліє, це в минулому було чи ні? Це було в минулому. Ну, Христос приходив в плоті, він приходив в минулому ж, так? Тобто це відлуння минулого, яке сьогодні впливає на моє життя, або має впливати на моє життя. Але я хочу сказати, друзі, є деякі речі, які ще не сталися, які пов'язані з Богом, які пов'язані з Ісусом Христом, але ще вони не сталися. І саме про це я б хотів, щоб ми говорили сьогодні, і якщо Бог дасть, друзі, це наступного разу. Що це за річ? Це повернення Ісуса Христа. Я хочу вам нагадати, друзі, про те, що якщо ми кажемо, якщо ми говоримо про те, що ми віримо у Ісуса Христа, це не тільки означає, що я вірю в те, що, ще раз, Він народився, жив, служив, помер та воскрес задля мене. Це тільки початок, так не можна мислити. Тому що якщо ми візьмемо тільки цю річ, і ми скажемо це, о, я хочу в це вірити, друзі, у вас проблема. Тому що ви відкидаєте тоді ще багато речей. Наприклад, ви відкидаєте одну з цих речей, яка зветься, ще раз кажу, друге пришестя Христа. Давайте ми з вами відкриємо книгу Об'явлення, 22 розділ, останній розділ Біблії. Один з останніх віршів. Що тут сказано? Той, хто свідкує, бачите, той з великої літери, про кого це? Про Бога. Той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром. Друзі, скажіть мені, будь ласка, це слово «прийду» – це минулий час, теперішній час або майбутній? Це останній розділ Біблії, і Бог каже це в майбутньому часі. Тобто Він каже «я прийду». І Він далі каже «амінь». «Прийди, Господи Ісусе!» До речі, я, друзі, знаєте, є такі, я знаю, це таке, ну, трохи відійду, є багато зараз таких вірувань, я їх називаю псевдохристиянські вірування. Наприклад, одне з цих вірувань, вони говорять, ніде в Біблії ви не знайдете там, де сказано, що Ісус Христос Господь. Сказано завжди, що Він Син Божий. Ні, я читаю, що тут написано, скажіть? Не Сине Боже Ісусе, а що тут сказано? Господи Ісусе. Тобто Він Господь, Він Бог, а не Син тільки Божий. Да, Він Син Божий, але Він Господь. Але повертаючи, що я хочу сказати? Друге пришестя Ісуса Христа. Це має відбутися. І для багатьох людей, я хочу сказати, це поняття, друге пришестя Христа, воно для багатьох християн, воно таке, знаєте, примарне. Воно щось таке, знаєте, там, типу, ага, окей. Знаєте, колись ми читаємо, я вчора прочитав новину, що до Землі мчить астероїд завбільшки 100 метрів. Я хочу сказати одразу, це не є трагічним. Цей астероїд ще на підльоті до Землі, він може згори, ну, там, спалахнути, його не буде. Він навіть коли увійде в атмосферу, його не буде. Але, скажіть мені, будь ласка, якщо ви прочитали б таку новину, хто з вас жив би і кожен день, кожної миті ви б казали, це ж астероїд летить, це ж астероїд летить, це ж астероїд летить. Для багатьох людей, знаєте, ми прочитали цю новину, вона так опа і пройшла. Я хочу сказати, так само, на жаль, для багатьох християн, друге пришестя Христа, друзі, це дуже примарна річ. Це щось колись там десь має відбутися і так далі, і тому подібне. Але я хочу сьогодні познайомити вас з певним ланцюжком подій, які відбувалися, відбуваються і ще відбудуться, для того, щоб ми щось з вами важливе не пропустили, а також, щоб ми щось важливе усвідомили з вами. Я хочу вас познайомити, друзі, з Біблією, з одним слайдом, який, до речі, на мій погляд, він має пояснити кожному з вас, чому відбуваються або будуть відбуватися речі. Але перед тим я хочу дати вам таку одну думку, яку я б хотів, щоб ви трохи над нею порозмірковували. Слухайте, ця думка звучить наступним чином. Є одна важлива духовна помилка, яку, на жаль, роблять багато християн на своєму життєвому шляху. Що це за помилка? Орієнтуючись на свої особисті вподобання, ми інколи обираємо лише ті частини життя
та служіння Христа, яких, на наш погляд, найбільше потребує наше життя і його потреби. Тобто, що це? Давайте я тепер роз'ясню. Є багато християн, які приходять до Христа, тому що Христос зцілює. У мене питання, чи зцілює Христос? Амінь! Амінь! Чи задля цього Він прийшов? О, ні. Христос хоче мене благословити. Чи це так, чи ні? Амінь. Чи задля цього Христос пішов на хрест? Ні. Друзі, це лише пазли, окремі пазли життя та служіння та Божого задуму про Ісуса Христа та Його народження, життя, служіння, смерть та воскресіння, тому що він, Христос своєю появою на цій землі, Він зробив набагато більше, ніж, ще раз хочу звернути вашу увагу, ніж задовольнити твої потреби. Для багатьох християн, на превеликий жаль, друзі, християнство закінчується живе, потужне, таке, знаєте, міцне християнство закінчується тоді, коли закінчуються її потреби. Задовольнена потреба, вдовольнились твої потреби, все, алілуя. Все, більше не треба нічого робити. А навіщо? Навіщо щось ще робити? А що, Бог ще щось хоче? А що саме Він хоче? Є багато людей, є багато християн, які просинаються зранку, і слухайте мене уважно дуже, вони не знають, чим зайнятися. Я не буду зараз питати кожного з вас окремо, там підійміть руки, нехай це буде риторичне питання, але я переконаний, дуже глибоко переконаний, я багато навіть з присутніх сьогодні в залі, коли ви прокидаєтесь вранці, ви не знаєте, що робити цього дня. У вас просто немає, не те, що плану, у вас немає розуміння, куди йти і що робити. І знаєте чому, друзі? Тому що в певний час свого християнського життя ви зробили дуже хибний висновок. Ви вирішили, що Христос прийшов задля того, щоб вдовольнити ваші потреби. І коли потреби закінчились або були вдоволені, на цьому все закінчилось. У вас немає більше, не палаєте полум'я, у вас не горить серце більше. Ви втратили, можливо, цю перше кохання, яке Бог вам подарував, ви втратили його, тому що у вас відбулося хибне уявлення. Деякі люди, вони отримали сім'ю, отримали дітей, і вони все, вони розслабились. Вони кажуть, все клас, алілуя, все добре. Друзі, ще нічого не скінчилося. Саме про це я б хотів сьогодні вам проповідувати. Ще раз, яке має бути моє життя в очікуванні повернення Христа? Дуже просте запитання, друзі. Хто очікує повернення Христа? Є такі люди в цьому залі? Ви очікуєте, що одного разу Христос прийде. Є такі люди? О, тоді ця проповідь до вас. Решта можете просто там посидіти трохи тихенько. І так, друзі, давайте будемо розбиратися. Давайте зараз ми з вами побачимо Біблію так, ще раз повторюю зараз. Я хочу, щоб ми побачили Біблію так, як її бачить Бог, а не так, як бачимо її ми. Тому що мені, чесно скажу вам так, я люблю дуже людей, але мені абсолютно все однаково, як бачите Біблію ви. Для мене важливо, як бачить Біблію Бог. Тому що він, її автор, він той, хто її задумав, і він той, кого слухається Всесвіт. На превеликий жаль, ані тебе, ані мене Всесвіт не слухається. Ви знаєте про це? Він не слухається нас, друзі. Він не слухається, тому що слухається він кого? Щоб якось ви так кажете, знаєте, не дуже певно. Кого слухається у вас Всесвіт? І тільки його. Тому, друзі, чий погляд на Біблію важливіший? Мій чи його? Окей. Тоді давайте будемо дивитися. І так, я хочу запропонувати вам зараз цю картинку. Трохи давайте, я буду роз'яснювати, але давайте почекаємо. Скажу вам одразу, друзі, отут, буття перший розділ. Отут він. От самого початку. Бачите, тут немає початку. Отут десь буття перший розділ. Отут, друзі, те, що йде після останнього розділу книги «Об'явлення». Скажіть мені, будь ласка, чи можемо сказати, що ця картинка, вона об'єднує в собі всю Біблію? Якщо тут буття перший розділ, а там об'явлення після останнього розділу. Так чи ні? А я розумію, хтось не розуміє, а де ці книги в Біблії?
Якщо ви не розумієте, де ці книги в Біблії, друзі, я вам хочу сказати, перша це була перша книга, а остання це була остання. І перша... Друзі, це як Гаррі Поттер, але друга, автор зовсім інший, сенс зовсім інший і сюжет зовсім інший. Але не менш цікава, ніж Гаррі Поттер. І, до речі, життєва. Там Волан-де-Морт – це так вигаданий персонаж, а тут Христос – це дієвий, дійсний персонаж. І так, друзі, дивіться, для того, щоб зрозуміти Біблію, ви знаєте, Біблія, вона дуже велика. І я знаю, що коли люди починають її читати, для людей, знаєте, вона така… все. Коротше, закінчило. Я пам'ятаю, як я перший підхід, в мене був перший підхід до Біблії. Він закінчився на книзі «Левіт». Хто читав книгу «Левіт»? Мій перший підхід до Біблії завершився на цій книзі. Коли я почав читати, стільки там локтів, стільки штук. Я сиджу, знаєте, я ще не одружений, була б дружина, я пішов би скаржитись дружині, про що вони пишуть. Я пам'ятаю це, я читаю, я не розумію нічого взагалі. Хто читав цю книгу колись? Це просто треш. Але, друзі, щоб вам облегшити трохи розуміння, я намалював, отак скажу, Біблію з причин, з яких вона була написана, і обставин, про які вона каже. Ці обставини називаються в Біблії завітами. Я не кажу зараз заповіт, тому що заповіт, знаєте, він так як завіщання звучить, да? Ну, не дуже гарно. Завіт. Що таке завіт? Ось, оце, завіт. Що значить завіт? Те, що не має зворотньої дії. Тобто в Біблії є моменти, є історії між цими моментами. І є моменти, друзі, які дуже важливі. Тобто, якщо ти хочеш, знаєте, наприклад, я пам'ятаю, мій син пішов подивитися, є такий, був, ну, зараз, йде, можливо, вже закінчився, є фільм такий «Опенгеймер». Ну, про вченого, який створив атомну бомбу. І там фільм дуже, він каже, довгий, там, 3 або 4, скільки години, Люха? 3 години. І я пам'ятаю, Ілюха прийшов, я йому кажу, Ілюш, про що фільм? Ну, як тобі 3 години переповідати? Що я від нього очікую в цей момент? Хто скаже мені? Ключові тези цього фільму, так чи ні? Ключові тези, це дуже просто. Так само, друзі, Біблія, вона складається з оцих ключових тез. Все решта – це те, що пояснює, або є прикладом, або між цими подіями дає нам розуміння, як саме все розвивається, відбувається, виконується або не виконується. Ці речі, їх 7. Є 7 завітів в Біблії. 7 завітів. Просто запам'ятайте. І оця картинка, вона називається, я не знаю, як розвиття по-українськи, як буде? Розвиток завітів в Біблії. Розвиток завітів в Біблії. Це дуже просто для того, щоб зрозуміти, про що є Біблія. Давайте ми з вами подивимося. Так, перший завіт – це завіт Адама. Я буду дуже швидко, тому що немає сенсу на цьому зупинятися. Ви всі ці, все це вже ви маєте знати, чи ні? Адам. Хто пам'ятає, що Бог, що Бог вдягнув Адама та Єву, коли він вигнав їх з Едемського саду? В що? У шкуру, да, шкуру тварин. Скажіть мені, будь ласка, що було з зворотнього боку цих шкір? Там була кров тварин. Тобто це був заповіт. Що це за заповіт? Заповіт є завіт вічних відносин із людиною. Що трапилось в Едемському саду? В Едемському саду спочатку Бог створив людину і сказав, я буду мати з тобою відносини. Тому що він сказав, я створив тебе згідно свого образу та вподоби. Бог сказав, ти такий самий, як я. Але потім Адам з Євою, вони не слухаються Бога, вони грішать, і Бог мав би їх вбити. Але, скажіть мені, будь ласка, кого він вбив замість Адама і Єви? Оту тварину, в чию шкіру він їх вдягнув. Все дуже просто. Чому він це зробив? Тим самим він показав людству і кожному з нас, що люди, я не бажаю вашої смерті, навіть попри те, що в посланні Римлянам ми пишемо, ми читаємо, що кожен, хто зігрішив, тот заслуговує на смерть. Але, друзі, Бог, він сказав, я хочу мати з вами відносини. Це є перша річ. Скажіть мені, будь ласка, Бог по сей день, сьогодення, наприклад, Бог, він намагається вбити людей або намагається врятувати людей? В Ісусі Христі що він зробив? Він зробив смерть Ісуса Христа, щоб вбити всіх людей або щоб врятувати всіх людей? Врятувати. Чому він так вчинив?
Тому що є цей завіт, і Бог не може його порушити. Розумієте? Якщо він сказав, я не буду тепер вбивати вас, я хочу, щоб ви жили і жили вічно, друзі. Я хочу вам сказати, слухайте уважно, Бог не буде порушувати цей завіт. Що це означає для нас? Для нас це означає, що без Бога немає вічного життя. Ти можеш своїми особистими вправами, стараннями, ділами, що хочеш, ти можеш намагатися отримати це, але це неможливо. Чому? Тому що Бог діє згідно свого завіту. І цей завіт, друзі, перший завіт Адама. Яким чином це стосується Ісуса Христа, друзі? Ісус Христос мав померти так само, як померли ті тварини в той день, коли Бог вдягнув їх в ту одежу. Зрозуміли? Тому ми говоримо, перший Адам, останній Адам. Це про Ісуса Христа і про Адама. Другий завіт, друзі. Другий завіт, пам'ятаєте, був потоп. Потоп, коли Бог сказав, люди відступили від мене. Я знищив всіх людей. Але, він сказав, але я буду мати одну родину, яка дійсно була праведною передо мною. Це родина Ноя. І що він зробив? Він потоп навів, вони врятувались. Чим закінчилось? Хто пам'ятає ця історія? Завітом. Завітом райдуги. Це другий завіт. Це завіт обіцяного вічного життя для людини. Що Бог сказав під час тієї радуги? Що він сказав? Я більше не буду знищувати цю землю. Сказав чи ні? Сказав. Він дотримується цього завіту навіть зараз? Дотримується. Дивіться, він нічого іншого не робить. Це є завіт. А завіт обіцяного вічного життя. Що Бог, Отець, в Ісусі Христі запропонував тим, хто хоче його прийняти? Що він запропонував? Вічне життя. Чому він запропонував це вічне життя? Тому що він є в завіті з нами. Він в завіті з людством. Скажіть, будь ласка, а де тут я? А я тут, друзі, тому що був цей завіт. Третій завіт після цього – це завіт з Авраамом. А тепер послухайте мене дуже-дуже уважно. Є багато людей, які просто не розуміють, про що вони говорять. Є багато людей, які кажуть, о, Ізраїль – це ізбраний народ, євреї – це ізбраний народ, ізбрані люди. Це обрані Богом люди. Друзі, дивіться. Так, але хто знає, що Христос приніс, що подарував Христос своєю смертю на хресті? Кому він подарував спасіння? Лише ізраїльському народу? Кому? Кожному, хто повірить в нього. Тобто, скажіть мені, будь ласка, під час дії нового заповіту зараз, вічне життя отут і відносини з Богом, вони належать лише ізраїльському народу чи ні? Ні. Але під час цього завіту, друзі, що почав робити Бог? Дивіться, є багато людей, яким здається, що вони можуть щось переписати з Богом. Ви знаєте, є багато християн, у яких є досить хибне уявлення. Вони думають, що якщо вони моляться, і вони моляться з вірою, і дуже гучно, і в ім'я Ісуса Христа, і ще при цьому, наприклад, похлопали, то їм здається, що вони можуть спонукати Бога переписати його волю. Ви знаєте про це? Я хочу вам сказати, друзі, таких людей багато. Одна з них зараз сидить на вашому стільці. Один з таких людей, друзі, сидить зараз на вашому стільці. А що, ви ніколи не намагалися Бога спонукати щось зробити? Є такий грішок, да? Друзі, чому це? Тому що нам здається, що ми хочемо і ми знаємо більше Бога. Ви знаєте, була одна сутність, така особистість, сутність, навіть не особистість, сутність. Була одна, є, до речі, одна сутність, яка намагалась колись переписати історію. Знаєте, як її звали? Диявол. Диявол, друзі, отут, з Адамом, ви знаєте, що Бог створив людину, щоб мати з нею відносини, а диявол, він вирішив, що він може це споплюжити і переписати історію. Скажіть мені, будь ласка, чим це скінчилося? Я хочу вам сказати, диявол програв, а Бог все повернув в зворотню напрямку. Чому, дивіться, чому в Авраам був таким важливим? І чому цей заповіт важливий? Тому що завіт з Авраамом повертає нас, друзі, ось до цього. Бог, він створив, диявол гадав, що він знищив людство, але він нічого не знищив. Знаєте, що він зробив? Він сформував, він став початком Авраама, який, увійшовши у завіт з Богом, що Бог пообіцяв Аврааму? Хто мені скаже? Він пообіцяв, що твої потомки, твої нащадки будуть як? Безчисельні. Ти не зможеш їх, ніхто не зможе їх зчислити, як? Порахувати. Ніхто. Що він пообіцяв? Що цей завіт приніс в історію людства? Він приніс таке поняття, як народ Божий.
Сьогодні, коли звертається хтось зі сцени і каже, народ Божий, скажіть амінь, до кого звертається ця людина? Знаєте чому? Дивіться сюди, друзі. Коли Бог створив Адама і Єву, він створив людину одну. Коли він увійшов у завіт з Авраамом, він увійшов в завіт вже не з одною людиною, а з народом. Друзі, з народом увійшов, з народом. Скажіть мені, будь ласка, що відбудеться, наприклад, з якоюсь країною, з якої всі люди вирішили виїхати? Одночасно виїхати, відмовитись від громадянства цієї країни. Що відбудеться з цією країною? Хто мені скаже? Ця країна припиняє своє існування. Так чи ні? Тобто, країна не існує, якщо в ній немає кого? Народу. Друзі, Бог створив Адама, і диявол гадав, що якщо він знищить Адама і Єву, він знищив Божий план. Але нічого, слухайте мене, ніколи, нікому не вдасться знищити Божий план. Ні, це неможливо. Деякі люди, вони кажуть, ну як це так? Бог же ж програв тоді в Едемському суду. Нічого, ніхто не програв, друзі. Тому що, дивіться, все йде за своїм планом. І знаєте, я хочу сказати, є ще одна людина, яка себе вважає теж Богом, вона теж каже, в нас все йде по плану. Знаєте, що це за людина? В неї там завжди все йде по плану. Все знищується, але все по плану. Так само у диявола, він завжди виходить і на позитиві каже, в нас все йде по плану. Ми по плану отрицательно наступаємо. Диявол, друзі, він отрицательно, він негативно наступає кожного Божого дня. Коли люди, коли християни моляться, я хочу вам сказати, до речі, коли християни моляться, друзі, диявол, він негативно наступає. І це відбувається з ним кожного дня. Так от, що відбулося тут? Дивіться, Адам – це була одна людина, а у Авраамі Бог створив цілий народ. Дивіться, друзі, уважно. Дивіться, одну людину створив, сказав, я не буду вас губити. Тут він каже, я дарую вам вічне життя. Потім з цієї однієї людини він створює цілий народ. А потім, дивіться, є таке цікаве. Народ, ви ж знаєте, що треба, щоб керувати народом? Скажіть, щоб народ був керований. Треба закон, правильно чи ні? Треба якісь правила. Хто з вас керує автомобілем? Скажіть, що треба, щоб багато автомобілів їздило на дорогах? Правила дорожнього руху. Якщо не буде правил, то не буде руху. Друзі, коли Бог створив народ, дивіться, він потім створює що? Правила життя цього народу. Як цар, він створює для свого народу певні правила. Скажіть мені, будь ласка, ці правила для того, щоб обмежити цей народ, або для того, щоб благословляти цей народ? Ці правила, друзі, 10 заповідей. Що він каже? Шануй батька свого та матір свою. Для чого? Щоб продовжились твої дні на цій землі. Скажіть мені, це прокляття чи благословення? Благословення. Дивіться ще раз. Він створив людину, він пообіцяв, що він ніколи цю людину не зрадить. Він створює народ, він створює тепер в цьому заповіті, він, в цьому завіті, він створює закон для цього народу. Скажіть мені, будь ласка, ці 4 завіти, вони пов'язані між собою? Вони пов'язані. Ось ми вже дійшли з вами, друзі, до 5-ї книги Мойсея зараз. Ми пройшли з вами тут зараз десь близько 2000 років. 4 завіти, 2000 років. І нічого не змінюється. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає, у часи Мойсея були такі 3 людини? Карей, Дафан і Авірон. Хто пам'ятає їх? Що вони хотіли зробити? Вони хотіли, керуючись власними переконаннями, в якийсь певний момент часу їм якось здалося, що вони можуть переписати Божий план, зробивши його кращим. Що вийшло? Хто пам'ятає? І Карей, і Дафан, і Авірон загинули, а з ними більш ніж 100 тисяч Божого народу. Друзі, запам'ятайте, кожного народу, як якийсь один представник, або багато, або група представників, знаєте, ініціативна група цілеспрямованих представників Божого народу. Коли вони намагаються переписувати історію, знаєте, що Бог робить? Він викреслює таку групу людей із історії. Він просто викреслює. Ви знаєте, дияволу, я хочу, просто послухайте мене зараз, ну, на русский перейти или не надо? Я могу на русский перейти, если надо. Ну, якщо можливо, просто щоб зрозуміли ви. Зрозуміло українську? Нормально? На русский перейти? Да. Давайте я перейду на русский. Я прошу прощения, ну, просят. Я вижу просто, мені очень важливо, щоб ви поняли сейчас. Смотрите, друзья,
Дьявол, его самая главная ошибка, он поверил в то, что он настолько молодец, что он может переписать историю Бога. Вы понимаете это или нет? Друзья, сегодня запомните, любой человек, который начинает вещать или у себя в туалете, или по телевизору начинает вещать, слушайте внимательно, о том, что мы переписываем ход истории. Новый порядок будет теперь мировой. Вы знаете, куда жизнь этого человека направляется в этот момент? Если она начинается, эта мысль, в туалете, она там же и заканчивается. Она не идет дальше. Ты не можешь переписать историю, друзья. Послушайте, нет. Если вы сегодня хотите молиться о чем-то, что противоречит закону, который Бог сотворил в 10 заповедей, которые Он сотворил для своего народа, друзья, эта история такого человека, она заканчивается в то самое мгновение, когда он начинает думать, что он может это сделать. Кто мне напомнит, была такая, как звали сестру Моисея, родную сестру? Мариам. Кто помнит, однажды Мариам посчитала, что как-то слишком взорвался этот Моисей. Надо его немножечко приземлить. Кто мне напомнит, что произошло с Мариамой в то же самое мгновение? Проказа. Проказа от головы, от макушки головы до подошвы ног. Почему, друзья? Потому что Бог, послушайте, никакого дела, никакой, как бы объяснить, никакой изюминки, никакой особенности, никакой там супер-пупер-мега-дупер значимости не было в Моисее, за исключением одной вещи. Знаете какой? Бог избрал Моисея для того, чтобы вот что-то сделать. Моисей, друзья, он настолько же незначимый был, как незначим любой человек. Но он был же настолько значим, насколько значим может быть сам Бог, потому что он был в его плане. Понимаете? Вот почему, друзья, каждый раз, когда люди пытаются своими собственными намерениями переписать историю Бога, помните Христос, когда он с учениками, он говорит, я создам свою церковь. И дальше что он говорит? Почему он так уверен в этом? Объясните. Почему? Потому что в Божьем плане была церковь. И уничтожение церкви дьяволом не было в Божьем плане. Поэтому Иисус совершенно безапелляционно, совершенно спокойно, абсолютно уверенно говорит, врата ада ее не одолеют. Друзья, каждый раз, если вы посмотрите, были люди, которые точно так же, как в истории с Кореем, Дафаном и Авероном, как в истории с Мариам, вот здесь в Моисее, которые пытались по-своему все переписать. Их имена мы можем лишь читать с Библии с точки зрения того, как научиться, как не надо поступать. Вы понимаете или нет? Скажите мне, можно ли переписывать историю на свой лад? Зачем? Максимум, что ты можешь сделать, ты можешь переписать предыдущую историю. Но будущую историю переписать у тебя не получится. Никогда. Запомните. Поэтому, друзья, третий завет, это завет возобновления институции самого царства. То есть из народа, смотрите, народу Бог дает теперь закон. Народу дает закон. Все логично пока, да? А скажите мне, если есть народ, если есть закон, кого не хватает? Царя. И мы видим следующий завет. С кем этот завет? С Давидом. Что Бог завещает Давиду? Какой завет? Он говорит, и от тебя произойдет Мессия. Царь царей. То есть царь, который будет выше любых царей. В чем смысл завета? Он говорит, смотри, я буду иметь отношение, сотворил человека. Я не буду уничтожать, я буду даю вечную жизнь. Я образовал себе из этих людей целый народ. Я дал им закон. И теперь я в твоем лице, в лице одного из твоих потомков, я дарую этому народу царя. Скажите мне, царь что должен делать? Управлять народом. На основании чего управляет этот царь? Кто мне скажет? Закона, который дал Бог. Поэтому Иисус, когда пришел, что он говорит? Я пришел не нарушить закон, а... Когда сегодня есть люди, которые заявляют и говорят о том, что «О, это Ветхий Завет, это Новый Завет». О чем вы говорите? Вы что? Скажите мне, где здесь Новый, где здесь... Ну, при чем здесь это? Вы понимаете, что это у нас разделено? У Бога это никак не разделено вообще. Оно вообще никак не разделяется. Потому что он смотрит на это, как на одно целое. И вот здесь он говорит, произойдет царь. И вот, друзья, смотрите, крест, видите? Скажите мне, пожалуйста, что произошло на кресте? Что произошло на кресте? Иисус умер. Кровь пролилась, правильно? Кровь
это всегда цена, которую Бог за грех. Для чего пролилась кровь? Для чего? И давайте скажем два вопроса. Для чего пролилась кровь на кресте? И кто умер на кресте? На секундочку. Кровь пролилась, друзья, для того, чтобы каждый человек теперь не только наследник Авраама, правда? Кровь Христа сегодня, в чем сердце, в чем жизни сегодня кровь Христа течет? Поднимите руку. Она течет в жизни каждого, кто ее принял. Христос на кресте проливает свою кровь, чтобы мы по крови стали наследниками этого народа. Но второй вопрос, друзья. Кто умер на кресте? На кресте умер царь. А теперь послушайте очень внимательно сейчас следующую мысль. Если царь не готов отдать свою жизнь за свой народ, он не заслуживает быть ее царем. Еще раз. Если царь не готов отдать свою жизнь за народ, то он не заслуживает быть царем. Если проведем параллель с сегодняшним временем, вы знаете, нынешнее руководство в нашей стране допускает определенные ошибки. Но знаете, почему люди прощают эти ошибки? Сказать вам почему? Потому что 24 февраля 2022 года они не сбежали из этой страны. Вот и все. Потому что царь, условно царь, который был в этом народе, сказал, я не буду убегать. Народ никогда в жизни не будет верить тому, кто его предал. Что сделал Иисус на кресте? Он не предал нас с вами. Он умер. И это кровь Нового Завета, друзья. Это исполнение Евангелия. Помните? Рождение, жизнь, служение, смерть и воскресение Иисуса Христа. Смотрите, друзья, но это всего лишь, считайте, сколько заветов? 6. А я вам всем сказал, что есть 7 заветов. 7 заветов. И что это за 7-й завет, друзья? Вот, видите, 7-й завет. Этот завет называется свершение всех предыдущих 6 заветов. Теперь, внимание, вопрос на засыпку. Кто ответит, вот честно, реально, кто сейчас ответит на этот вопрос? Правильно, я не знаю. Ну, я точно, вот я от себя лично, вот честно, вообще благословлю. Просто. Я вот, я еще пока не придумал как, вот я понял, что я хочу это сделать. Но вот смотрите, друзья, скажите мне, пожалуйста, что, как вы думаете, должно произойти вот здесь, с точки зрения глобальной истории Библии, что должно произойти в 7-й момент, когда придет второе пришествие Христа? Вообще, что это за пришествие Христа? Аня, молчи, ты знаешь. Что это за пришествие Христа? Вообще, зачем оно? Для чего? Почему мы его так ждем вообще-то? Почему верующие живут с ожиданием возвращения Иисуса Христа? Зачем? Вы знаете, что большинство людей, большинство верующих, они даже понятия об этом не имеют. Они даже не задумываются, зачем. А зачем Христос? О, точно, а что Он придет? Он придет, друзья, для того, чтобы принести вам из Макдональдса добрую весть. Гамбургер стоит в 2 раза дешевле. А некоторые люди, знаете, думают, они думают, что Христос придет, знаете, для чего они говорят, и вот тогда уже у меня вообще не будет проблем. Друзья, простите меня, но вы слишком персонифицируете, и вы слишком возвышаете самих себя с точки зрения Божьего плана. Ну, немножечко попуститесь. Вообще-то там плане вы есть, но вы есть как часть народа Божьего, простите. Вы знаете, мне нравятся верующие, которые говорят, Иисус Христос умер лично за меня. Извините секундочку, но Он тоже и за меня умер. Давайте определяться, за кого Он умирал. Кого Он любит больше? Жители Востока нашей страны или жители Запада нашей страны? Всех! Так зачем Он умирал за кого-то лично? Слушайте, друзья, я немножечко сейчас хочу опустить всех нас в хорошем смысле этого слова. Я хочу опустить наше неправильное понимание христианства. Иисус Христос умер для того, чтобы... А вот этот вопрос. Для чего Он умер? Кто мне скажет? Так, давайте, кто поднимает руку, я слушаю. Игорь. Хорошо. Рома. Прекрасно. Он умер тогда, это Евангелие, да. За любовь, прекрасно. Жизнь вечную. Вот, смотри, смотри. Вот, видишь, тут вечная жизнь уже, как бы она есть. Все нормально, все в порядке. А ну. Ну, да, молодец. Тебе в политику надо идти, пастор Олег. Знаете, что он сделал? Он просто повторил то, что я сказал, как бы с уверенностью и в повествовательном стиле. Я вопрос задал. Зачем? Короче, сегодня благословение я получу тогда. Боже мой, Дмитрий Васильевич. А вы давайте славу Богу дадим за этого человека. Да, можно похлопать. Слушайте, друзья, давайте теперь посмотрим внимательно.
Он все это делал, знаете для чего? Чтобы то, что вот здесь было утрачено, якобы, оно ничего не было утрачено. Смотрите, Бог, когда вы рожаете ребенка, у вас есть дети, у кого есть дети, когда вы рожаете ребенка, вы мечтаете однажды о внуках? А о правнуках? А о праправнуках? А о прапраправнуках? Ну, понятно, что вы их не увидите, но вы же подразумеваете, что они должны быть, правда? А если бы вам сказали, послушай, твои внуки умрут, и твоих правнуков никогда не будет, кто бы расстроился из вас об этом? Я вам хочу сказать, точно так же Бог, когда Он создал Адама и Еву, в них Он видел, смотрите внимательно, целый народ, Он видел царство, Он видел царя этого народа. И знаете что, друзья, ничего из произошедшего в Библии не помешает тому, чтобы это однажды произошло. А теперь, внимание, вопрос следующий. Где находимся сегодня мы с вами? Покажите, вот пальцем ткните. Здесь. На картинке. Вот, вот где-то здесь. Правда, друзья? Правда или нет? А теперь я хочу, чтобы вы сейчас просто, вот давайте, я прочитаю вам одно место из Писания, которое подтвердит, кстати, выводы, которые вы сейчас сказали. Давайте я вам прочитаю, друзья. Откройте Евангелие от Матфея, потом мы вернемся к этому. Евангелие от Матфея, и потом следующий слайд там включим. Евангелие от Матфея, 26 глава, с 6 по 14 стихи прочитаю вам. «Вы ж про веяны почуете и про военные чутки, глядить не лякайтесь, бо статись должно». Кто мне скажет, почему это должно случиться? Потому что это его план. За что это происходит с Украиной? Причем, зачем вы задаете этот вопрос? Это все равно, что вы зададите вопрос, за что я старею? Ну, как бы, ну ты стареешь? Вот вопрос, за что человеку такое, такая штука, такое наказание, как старение? А ну-ка скажите мне, за что? Это план, он сказал, тебе будет 120 лет, или так и будет, и ты умрешь. Сказал он это или не сказал? При лучшей крепости. Да, после согрешения, он говорит, при лучшей крепости 70, при большей крепости 80 лет, и потом ты умрешь. Почему мы стареем, друзья? Мы стареем, потому что это его план, точка. А почему Бог... Почему Бог не дал еще 28 лет жизни этому человеку? А теперь послушайте внимательно. Скажите мне, какой первый, второй завет, простите? Второй завет какой был? Жизнь вечная. Вы понимаете, что Бог смотрит не так, как смотрим мы? Вы понимаете на это? Он смотрит на жизнь, рождение и смерть человека с точки зрения своего плана. О, он какой-то неэмпатичный. Он не может сопереживать. А как это так? Человек умер. Да, да, послушайте, ну, слушайте. Друзья, ну, у меня для вас радостная новость. Мы вообще-то все умрем. Вообще-то мы все умрем. Потому что это Божий. Это несправедливо. Вот, видите, вы пытаетесь переписывать историю опять. Мы опять пытаемся ее переписать. Мы опять хотим доказать Богу, что мы знаем лучше, что нужно. Смотрите, друзья, можно вернуть еще раз 6 стих? Давайте, 6 стих, спасибо. «Надлежит всему тому быть, но это еще...» Кто-то такой думает. Да не, не хух, Дима, не хух. Кто-то думает. Мама дорогая, это еще не конец? Дальше читаем, 7 стих. «Ибо восстанет народ на народ, и царство на царство». Друзья, помните, а единственное царство, которое в конце победит, это какое царство? Божье. В котором будет народ какой? Божий. А царем там кто будет? Христос. А чтобы он был там царем, что ему надо сделать? Прийти. Вот почему мы ждем его второго пришествия, вы понимаете? И уничтожение царством царства, друзья, это вообще-то Божий план. Дальше. «И будут глады, моры и землетрясения по местам». Кому кажется это очень знакомым? Дальше. «Все же это...» Я вам говорил, что это непростая проповедь. Начало болезни. Дальше идем. «Тогда будут предавать вас на мучения и убивать вас, и вы будете ненавидимы всеми народами за имя мое». Знаете, меня всегда улыбают христиане, которые пытаются быть хорошими для всех. У меня вопрос, что вы хотите сделать? Чего вы хотите добиться? У вас есть один вариант. Если вы хотите быть у всех, со всеми, простите меня, в шоколаде, тогда вы перестанете быть в шоколаде с ним, потому что его плане... За его имя вы должны быть
Ой, а я так хочу, чтобы во всем мире был мир. Ну, вы понимаете, друзья, о чем идет речь? Да. 90 стих, дальше. И тогда соблазнятся многие. О ком идет речь здесь, друзья? О верующих, которые сказали, я так не хочу. Я хочу, чтобы по-другому. И друг друга будут предавать, и возненавидят друг друга. Дальше. И многие лжепророки восстанут и прельстят многих. Чем они их прельстят? Бог есть любовь, не верь, это все не от Бога. Это все, вообще этого не, это всего, это не так, все будет по-другому совсем. Разрушаем это все. У меня просто вопрос. Друзья, ну уже дьявол пытался разрушить. Но он-то сущность, которая более могущественная, наверное, чем вы. Но он пытался, но не вышло. Но смотрите, 6 тысяч лет, условно, история Библии, но ничего не получилось. Вавилон восставал, восставал. Смотрите, те восставали, ассирияне восставали, восставали. Те восставали, все восставали уже, друзья. Не вышло переписать план. Корей, Дафан и Аверон восставали, не вышло переписать план. Мариам восставала, не вышло переписать план. Внимание, жена восставала против Давида, не получилось переписать план. Саул восставал против Давида, не вышло переписать план. Жена против Иова, друзья против Иова выступали, не получилось переписать план. У меня вопрос, почему вам начинает казаться... Фарисеи против... Почему нам иногда начинает казаться, что... Не, а мы обязательно его перепишем. Дальше читаем. 12 стих. И по причине умножения беззакония... А теперь внимание. Во многих охладеет любовь. Послушайте. Когда Бог говорил о любви, в первую очередь он подразумевал любовь Бога к человеку и человека к Богу. А дальше уже... Потому что, друзья, вы понимаете, если мы уберем с вами любовь, стандарт любви. Слушайте, не знаю, это, конечно, очень зрелая такая проповедь, но послушайте. Если мы уберем с точки зрения стандарта любви взаимоотношения человека с Богом, а Бога с человеком, друзья, мы обязаны любить всех и даже грех. И не только грешников, повторяюсь, мы грех обязаны любить. Вы знаете? Скажите мне, Бог, который есть любовь, что ненавидит? Ой, а как это так это? Как это так? Тот, который любовь, еще и что-то ненавидит. Не все так однозначно, да? Ха! А вот так получается, друзья. Дальше написано, 13 стих, давайте. Претерпевший же! Что означает претерпевший до конца? Тот, который до конца остается верным какому плану? Божьему плану. Тот, который видит себя и свое будущее, и свою жизнь с точки зрения Божьего плана, а не своего собственного. Помните, я вам неоднократно уже говорил, что проблема многих верующих людей, особенно харизматических церквях, мы пытаемся молитвами переписать Божий план. Просто у меня вопрос, ну прочитайте Библию, там написано, кто убавит из этой книги, того убить. Тот, кто добавит в эту книгу, того все. Ну зачем это делать? 14 стих. И проповедано будет. Какое Евангелие? Это Евангелие. О каком Евангелии идет речь? О Евангелии, друзья, которое включает в себя не только рождение, жизнь, служение, смерть и воскресение Иисуса Христа, а включает в себя также Божий план. Это Евангелие будет проповедано. Заметьте, Евангелие чего? Царствия. Бог царство восстанавливает по всей вселенной, во свидетельство всем народам. И вот тогда придет конец. Знаете, что должно быть в конце? Я хочу вам сказать, друзья, в конце Бог свой народ, он таким образом будет, его народ будет таким, он очищен будет. Он будет переплавлен многократно. Он будет проведен через разные вещи, друзья. Знаете, для чего? Чтобы, внимание, чтобы больше туда не просочился Адам с Евой. Первый Адам с первой Евой. Вы поняли? Многократно будет переплавлен. Я прочитаю вам одно интересное, потрясающее пророчество, которое говорит об этом из Ветхого Завета. Позвольте, я вам еще прочитаю. Исаия, 43 глава, 2 стих. Исаия, 43 глава, 2 стих. «Будешь ли переходить через воды?» Помните, будут наводнения. «Будешь переходить через воды?» Что Бог говорит? «Я с тобою». «Через реки?» «Они не потопят тебя». Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не опалит тебя. О чем Бог говорит? Бог нигде не говорит, смотри, что ты обойдешь наводнение, ты обойдешь реки, ты обойдешь огонь. Помните, умный в гору не пойдет. Друзья, глупый в гору не пойдет. Глупый и не знающий Бога человек будет обходить каждую гору. А Бог хочет нас с вами поднять на гору. Где Бог говорил с Моисеем? На горе. Где он давал ему заповеди? На горе. Куда Христа он поднимал? На гору. Где была Нагорная проповедь?
на горе. Где была гора преображения? Секундочку, друзья. Где распяли Иисуса Христа? На горе. Знаете, для чего? Возвращаемся. Можно вернуть слайд, который седьмой идет, там, где разъяснение седьмого. Друзья, итак, седьмой, следующий слайд. Что такое седьмое? Седьмое – это свершение вечного завета. Все шесть заветов, друзья, которые Бог до этого заключал, со вторым пришествием Христа, Бог приводит в действие все эти шесть заветов одновременно. Царя царів, для Его вечного царювання серед обраного народу Божого, який увійшов через завіт прощення та вічної любові у склад Царства Божого. Теперь у меня для вас радостная новость. Почему я хожу в церковь каждый день? Почему мне нужно проповедовать? Почему я вообще должен благовествовать? Почему я должен это делать? Слушайте внимательно, вы никому ничего не должны. Но если вдруг по какой-то причине вам очень сильно хочется быть в составе Царства Божьего, среди народа Божьего, то я вам хочу сказать, среди народа Божьего это принято. Скажите, пожалуйста, вот, например, в Америке, вот кто, вот мне Карл не даст, кстати, соврать, он американец. В Америке, например, когда вы заходите к человеку в гости, там нормально и даже принято, когда ты зашел домой в кроссовочках, ты идешь дальше в кроссовках на кухню, в комнату, куда тебя пригласят, ты идешь в этой обуви. Принято так, Карл, или нет, в Америке? Нормально это в Америке? Is it okay in America to, when you enter in your shoes, to walk just in your shoes to the kitchen maybe in America? А у нас это очень не принято. Любая хозяйка с вами поспорит. Причем очень крепко, настойчиво, быстро и сильно. Особенно, если она утром мыла полы. Знаете, друзья, какая у нас самая, кто знает, какая самая действенная фраза в кругах власти? Куда по помытому? Это самая действенная фраза, останавливает всех. Так вот, друзья, послушайте, точно так же в Царстве Божьем принято благовествовать. Знаете почему? Слушайте внимательно. Потому что подданные этого царя любят его. И они любят рассказывать о том, какой он классный. Они любят рассказывать о том, как там хорошо живется. Они любят жить, друзья, в святости. Они любят любить людей. Они любят читать слово. Они любят молиться. Кто-то скажет, а у меня сегодня не так. Вот именно об этом-то и речь, друзья. Какая тема проповеди, кто мне напомнит? Моє життя в очікуванні пришествия Христа. Знаете, в чем проблема? Мы себе решили нарисовать картинку такой жизни в Царстве Божьем, которую Бог смотрит. Сейчас я вам вспомню неканоническую притчу до этого. На которую Бог смотрит, знаете, это давайте напоследок, чтобы просто немножко расслабили. Знаете эту неканоническую христианскую притчу про православного, католика и харизмата? Уже наизусть, да? Ну, пастор Ваня, ну это... А кто не знает эту притчу? Не знаете, я вам расскажу. Ну, умирает, значит, три человека, умерли три человека. Православный, католик и харизмат, как мы с вами, протестант. Приходит, значит, православный к Богу туда, а там кабинет апостола Павла. Заходит православный в кабинет к апостолу Павлу, говорит, все должны пройти. Заходит, через 15 минут выходит такой и говорит, да, конечно, с мощами мы что-то переборщили святыми. Заходит католик, выходит через полчаса. Говорит, ну да, конечно, с Девой Марией непорочной, которой мы поклонялись, мы точно переборщили что-то. Заходит харизмат. 15 минут его нету. 30 минут его нету. Час нету. 8 часов его нету. Выходит такой абсолютно вспотевший, взъерошенный апостол Павел и говорит, когда я такое говорил? Вы понимаете, друзья, мы пытаемся переписать в ожидании возвращения Христа, мы хотим переписать историю и Божий план так, внимание, чтобы он максимально был удобен для кого? Ну это же абсурд, ну честно. Ну это же абсурд. Поэтому, друзья, во второй части этой проповеди, в следующую субботу, на которую, я надеюсь, придет гораздо меньше вас. Теперь. Уже. Ну, логично вполне, что на следующую проповедь, на вторую часть, должно прийти меньше людей. Потому что те люди, которые говорят, нет, а мы поднимем революцию, а мы перепишем. Помните, как интернационал звучал? Мы наш, мы новый мир построим. До основания разрушим все, что было. Вот что мы хотим сделать, друзья. Мы ж безбожники, простите меня. Итак, друзья,
Яким же має бути життя християнина в очікуванні пришестя, другого пришестя Христа? Про це ми поговоримо наступного разу. А сьогодні давайте будемо молитись, щоб Бог дарував нам благодать усвідомити, яким саме має бути наше життя в очікуванні Його пришестя. Давайте підіймемося зараз, друзі, будемо молитись. Послушайте, я понимаю, что эта проповедь, ее нужно слушать не один раз, но пусть Бог дарует вам благодать это уяснить. Кто понимает, о чем я говорю, что это не так легко? Давайте молиться будем. Дорогой Небесный Отец, во имя Иисуса Христа, Боже, мы сегодня благодарим Тебя. Благодарим Тебя, драгоценный. Боже, мы благодарны Тебе за то, что мы действительно понимаем, что есть Твой Божий план. Точнее, как понимаем, мы сегодня об этом слышим. Но я молюсь Тебе, Господь, чтобы Ты даровал каждому из нас благодати и милости по-настоящему уразуметь этот Божий план. По-настоящему уразуметь то, что Ты собираешься делать, то, что Ты хочешь делать, то, что Ты будешь делать, Господи. Мы молимся Тебе сегодня об этом. Мы просим Тебя, Боже, дай нам сегодня, Господь, не творить свои дела. Дай нам сегодня на этой земле творить Твои дела, Господи. Творить Твои дела, Боже наш. Во имя Иисуса Христа благодарим Тебя. Я молюсь Тебе и прошу Тебя, Отче, чтобы Ты помог каждому из нас в ожидании Твоего второго пришествия, чтобы Ты действительно благословил нам и помог нам, Господь, сегодня уразуметь, Господь, Твое превосходящее наше разумение, понимание будущего, прошлого, настоящего и будущего, Господь, которое видишь Ты, так, как видишь его Ты. Во имя Иисуса Христа. Аминь.